Партнер прогнозу погоди на 34-му телеканалі «Гінгговіт» – інноваційний продукт з Чехії. «Гінгговіт» допомагає очистити кровоносні судини і відновити здоров'я. Любіть Україну, усній наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. З 1992 року, 24 серпня, Україна святкує День Незалежності. Наша країна довго боролась за свою свободу. Давайте ж цінувати і поважати її. Та намагатись примножити усе добре, чим так щиро нагородила нас наша ненька. А ось якою буде погода у такий святковий день, дізнаємось прямо зараз. З вами Микола Діде. Вітаю вас! Отже, згідно з даними синоптиків, хмари трохи розтупляться над Україною. Але жителям деяких міст це ж у четвер варто взяти з собою парасольки. Водночас на півдні небо буде ясним. Далі докладно про погоду у кожному регіоні. У центрі країни добові температурні показники складатимуть від 12 до 23 градусів тепла. Дощ очікується вночі у Кропивницькому і вдень у Полтаві. А ось у Черкасах опади прогнозуються і вночі, і пополудні. Також можлива гроза. На півдні країни повітря прогріється до 14 градусів вночі і до 25 градусів вдень. У Херсоні та Одесі вранці буде ясно, але по обіді невеликі хмари все ж заглянуть сюди. У Сімферополі мінлива хмарність передбачається з ночі і до пізнього вечора. Без опадів. Температура води на узбережжі Чорного моря – 19-20 градусів тепла. Партнер прогнозу погоди – «Гінговіт» – відчистить ваші судини. Запитуйте в аптеках. Тепер про синоптичні дані для західних областей. На заході України стовпчики термометрів показуватимуть від 10 градусів до 23 градусів вище нуля. Здебільшого буде хмарно, дощ очікується лише у Рівному вночі. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря – плюс 12 градусів, а максимальна денна сягне 21 градусу тепла. Зночі небо затягне хмарами, підуть дощі і триватимуть вони аж до вечора. У Сумах день прогримить гроза. Дощові хмари з'являться і на сході України. Тільки Запорізьку область вони обійдуть стороною. Термометри в регіоні у доби покажуть від 13 до 25 градусів вище нуля. Температура води на узбережжі Азовського моря – 21-22 градуси тепла. Ще один привід для святкування буде у тих, хто має імена – Олександр, Марія, Василь та Максим. Прийміть наші вітання з Днем Ангела. Усього вам найкращого. І детальніше про погоду у східних областях. У Луганській області вночі плюс 15-16 градусів, а вдень прогнозується максимум 25. У Луганську, Алчевську та Северодонецьку доба розпочнеться з дощу, але до ранку він вщухне. У Донецькій області нічні температурні показники складуть від 14 до 16 градусів вище за нуль, а після обіду стовпчики термометрів сягнуть позначки плюс 24. Дощитиме вночі у Слов'янську та Донецьку. Також в обласному центрі опади передбачаються після заходу сонця. А в цілому жителям регіону синоптики пророкують мінливу хмарність. А ось яка погода в Дніпропетровській області? Про це розповість моя прекрасна колега Олеся Вайнер із самого місця події. Тож, Лесю, радий бачити тебе! Добрий день, Микола! Вітаю всіх із Святом Незалежності! Погода вирішила нам подарувати у цей святковий день гарний подарунок. Приємну температуру повітря, а саме в день від 20 до 25 градусів тепла, а увечері плюс 16-19. Як бачите, після заходу сонця стане прохолодніше, тож візьміть із собою теплу ковтинку для вечірньої прогулянки. Дощитиме тільки у Дніпрі після обіду. Сподіваюсь, хмари не вирішать залишитися з нами до кінця святкування. Принаймні, синоптики стверджують, до ночі небо над обласним центром повинне повністю прояснитись. А от у Павлограді, Кривому Розі та Новомосковську передбачається тільки мінлива хмарність. Ось такою буде погода на Дніпропетровщині цієї святкової днини. Микола. Дякуємо, Олесю. Гадаю, дніпряни не зважатимуть на дощ, ніщо не зіпсує святковий настрій. І тепер про прогнози синоптиків для столиці України. За добовою температури повітря плюс 13, плюс 21 у Києві прогнозується дощ. Почнеться він вночі, але візьме паузу вранці, щоб піти з новою силою після обіду. Проте до заходу сонця хмари покинуть місто. Ось такою буде погода в День Незалежності у четвер 24 серпня. Нехай наступний рік Незалежності
України принесе нам тільки найгарніше та найдобріше. Зі святом і до зустрічі! Гінговіт – головний захисник судин та мозку від старіння, виготовлений на сучасному фармацевтичному заводі у Чехії. Завдяки тому, що препарат містить 120 мг екстракту гінкобілоби в одній таблетці, він підвищує еластичність кровоносних судин, розріджує кров, чистить лімфу, підтримує серце та покращує розумову активність у будь-якому віці. Про наявність препарату в аптеках міста дізнавайтеся за телефоном